У Запоріжжі відкрився центр з надання послуг у сфері державної реєстрації актів цивільного стану у форматі Open Space. Відтепер містяни зможуть отримати необхідні послуги за короткий проміжок часу, буде працювати електронна черга. А саме, свідоцтва про народження, шлюб чи його розірвання, повторні свідоцтва та витяги з державного реєстру актів цивільного стану. Центр працюватиме за принципом єдиного вікна. Сучасний підхід до обслуговування громадян, зазначають представники управління юстиції, в першу чергу сприятиме відходу від кабінетної системи та мінімізує корупцію. Як результат, ми поборемо ті черги, які здебільшого були і стихійні, ми ж розуміємо. То черг саме в міському раці і в open space, в відкритому просторі, не буде. І таким чином я сподіваюся, що наші мешканці позитивно оцінять, і ми будемо також з ними спілкуватись, тому що саме з їх допомогою ми визначаємося, які саме нововведення запроваджувати, щоб всім було зручніше. Новий центр обладнаний сучасною технікою. Для маленьких відвідувачів є окремий дитячий майданчик. Такий центр поки що єдиний у Запорізькій області. Це зроблено дуже добре, і це, напевно, буде дійсно зручно та якісно надаватися ця послуга. Всі ми йдемо сучасно зі світом технології, з сучасними вимогами до обслуговування в будь-якій сфері, в тому числі в сфері юстиції. Тому я гадаю, що це добра подія для мешканців міста Запоріжжя, і вони будуть приходити в міський РАХС, де будуть швидко отримувати ту послугу, яка їм потрібна.